Футбольні фанати, зустрічайте зірок. В Одесу завітали світові майстри наймасштабнішого виду спорту – тренери футбольної команди «Реал Мадрид». До Південної Пальміри спортсмени приїхали в рамках проєкту «Клінік Фундейшн Реал Мадрид». Його мета – наблизити талановитих юних спортсменів до світового футболу. Те, що сьогодні ми зібрались, це перший крок до того, аби українські діти могли доторкнутися до команди «Реал Мадрид». Ми вперше в Одесі. Сподіваємось, такі зустрічі пройдуть і в інших містах України. Проект включає в себе п'ятиденні тренування для юніорів за участі відомих футболістів, зокрема й Роберто Карлоса. Захід має залучити близько 150 дітей з України і ближнього зарубіжжя. В першу чергу ми маємо механізми, які нам дозволять залучити до цього Реал Мадрид клінік дітей соціально, які потребують, які мають бажання, але не мають такої можливості. Голова відділу дитячого футболу також зазначив, проект сприятиме підвищенню майстерності українських тренерів. Ми робимо перші кроки в плані навчання нашого тренерського складу. Ми самі вчимося, ми не боїмося говорити про те, що ми ще мало свідомі в багатьох напрямках. І досвід Реал Мадриду на сьогоднішній день для нас є ключовим, знаковим і значимим. Тренування пройдуть з 29 жовтня по 2 листопада. Анастасія Поє, телеканал «Академія».